Отак. І так, коротше, тобто розміри у нас є. Тобто определенно є якісь розміри. Зараз ми маємо цю штуку підвести так, щоб там була можливість розтягнути. Правильно? Так, совершенно верно. Тобто, розумієте, ми кидаємо. Ну, ці штуки маємо добрати. Так, совершенно верно. Може, ставимо їх просто збоку. Ми все одно будемо ставити їх, правильно? Ну, кидаємо. Так, кидаємо. Так, кидаємо. Так, кидаємо. Я хвалений казав, головно вопрос. Приблизно конструкція буде виглядати таким вот образом. Итак, давай, знаешь так? Примерно, вот так. Примерно, да? Вот. Весь уже таким. Чому добре? Ти стоїш там, я стою тут. Давай ми зробимо штуку. Ти бери її в свої руки. Вона має виглядати вот так. Давай спочатку її... Значить, я думаю, що... Дивися. Ні-ні-ні, ти держи. Не стоїть смисла, знаєш що? Зараз поясню чого. Зараз ми робимо своєобразні гачки. Дивись, знаєш що? Ну, щоб ти дивись. Навіть по діагоналі, щоб затримати. І просто ми потім виставимо висоту, яку нам потрібно, і все. Тобто нам зараз треба проволоку, щоб ми зацепили і зафіксували на певній висоті. 35 см. Я зараз все по-другому. Дивіться. Ми беремо оцей край. Прив'язуємо просто. Чик. Да. Ось це що не треба. 35 см. Ну, може і так, так, відповідно. Але я хотів зробити так, щоб було рівно тут. Бери там проволоку. Проволоку і... Ну, от і все. Не обсуждаємо. Ось так. Хорошо. Один чи дві проволоки? Тому що вес буде определенний. Може, у дві. Видиш. Один. Один, да? Так, звісно. Видиш. Хорошо. Позитляю його. Отак, да? Так. Раз, і ми втримуємо ще секундочку. Ми помірюємо звідси всіми 35 см, так? Так? Ну, так. 35 см у нас буде от. Отак. Проволока. Типа да. Да. На, десь на